Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Сьома година і 32 хвилини київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Росіяни після півночі завдали щонайменше 5 масованих ракетних ударів по Зміївській громаді на Харківщині. Про це повідомили місцеві ОВА. Є влучання на територію відпочинкового комплексу, пошкоджені будинки. Один цивільний чоловік загинув, двоє людей поранені. Зеленський прибув до Філіппін і вперше зустрівся з президентом Фердинандом Маркосом Молодшим. Обговорили глобальний саміт миру і участь в ньому Філіппін. Також обговорили двосторонню співпрацю, зокрема експорт української аграрної продукції до Філіппін. Крім того, за словами президента, Україна має намір відкрити посольство в Манілі цього року. Саміт миру, який скликає Україна, має на меті вирішити продовольчу і ядерну кризу для світу всього. Ці ініціативи мають допомогти світові змусити Росію до припинення війни в Україні. Про це президент Володимир Зеленський заявив на полях саміту «Діалог Шангрі-Ла» в Сінгапурі. Наразі наша держава вже має підтвердження більше сотні країн світу щодо їхньої участі в саміті миру в Швейцарії 15 червня. Зараз Україна потребує підтримки з боку країн Азії на шляху до миру і їх присутності на саміті. Український президент нагадав, що наша країна запросила Китай, Бразилію і інші країни світу до участі в глобальному саміті миру, і Київ готовий вислухати і обговорити всі пропозиції щодо рішення, але на своїй платформі. Давайте послухаємо пряму мову президента. Це українці загинули, це росіяни гвалтували наших людей, наших жінок, вкрали десятки тисяч наших дітей. Ніхто не має права розказувати нам, як повинна закінчитись ця війна. Вона повинна закінчитись за законом, за міжнародним правом, за справедливістю. Чергові знущання над українськими військовими полоненими оприлюднили росіяни. Це відео могло бути знято на Харківському напрямку, яке ви зараз побачите. Окупанти ведуть 4 українських захисників із зав'язаними очима, цинічно змушують співати гімн Радянського Союзу. На відео зафіксовані побиття, приниження, погрози, імітація розстрілу. На цей факт відреагував український омбудсмен. Дмитро Лубінець вже звернувся до Червоного Хреста і ООН, щоб вони задокументували факти знущання. Це порушення міжнародних норм поводження з військовополоненими, а російські солдати навіть не приховують своїх облич. Цим самим вони самі оприлюднюють докази власних злочинів. З 18 червня електронний кабінет військовозобов'язаного стане повноцінним аналогом паперового військово-облікового документу. В ньому з'явиться QR-код, який можна відсканувати для перевірки даних. Про це повідомив речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін. За його словами, на сьогодні свої військово-облікові дані оновили вже 1,5 мільйона українців. Найбільше верифікацій зроблено через мобільний застосунок «Резерв Плюс». 14 тисяч дані оновили, перебуваючи за кордоном. В Україні знову сьогодні відключення світла. Усі області повернулися до графіків, вони діють цілодобово. Як повідомили в «Укренерго», при перевищенні лімітів споживання «Обленерго» можуть перейти на погодинні відключення. Вони можливі у будь-який час і діятимуть для побутових споживачів і для промисловості. Живлення об'єктів критичної інфраструктури не обмежується. Столична підземка від сьогодні збільшила інтервали поїздів. У піковий час орієнтовно 3-4 хвилини. У міжпікові години на потяг доведеться чекати 6-6,5 хвилин. Причина змін – гостра нестача машиністів електропоїздів, електромеханіків, а також токарів і слюсарів. Дефіцит кадрів у київському метро виник через вимушену міграцію, специфіку професій і мобілізацію. Майже 7% метрополітенівців наразі перебувають у лавах ЗСУ, і їх кількість постійно збільшується. Для зменшення дефіциту нових працівників залучають через центр зайнятості і закладів профільної освіти. В Україні можуть подорожчати цигарки. Податковий комітет парламенту підтримав урядовий законопроект щодо збільшення акцизів на тютюнові вироби. Піднімати ставку будуть поступово. Цьогоріч збільшення буде лише у випадку девальвації, а вже наступного року акциз зросте на 23%. Потім у 26-28 роках заплановано ще по 5. Якщо закон ухвалять, за кілька років пачка цигарок подорожчає в середньому на 50 копійок. Головна причина підняття ставки акцизу – залучення додаткових грошей до бюджету. Новий доопрацьований правопис мають оприлюднити вже до кінця цього року. Про це повідомив директор Інституту української мови Павло Гриценко. За словами мовознавця, в новому українському правописі, який затвердили у 2019 році, є десятки помилок. Зараз науковці працюють над усуненням недоліків. Відомо, що правопис буде скорочений. Новації української мови має затвердити комісія з мовних стандартів.
чиновники з уряду тепер не будуть причепні до цього процесу взагалі. Офіційно новий український правопис почав діяти 2 тижні тому, але фінальну версію змін оприлюднять приблизно за півроку. Освідчення просто посеред концерту. Цими вихідними у Києві під час виступу виконавці Адам, 22-річний військовий Анатолій, зробив пропозицію своїй коханій Діані. На відео, яке публікували глядачі, видно, як дівчина виходить на сцену, а згодом туди піднімається її хлопець. Він дарує їй букет троянд, стає на коліно, дістає каблучку. Здивована дівчина каже «так». Це неймовірна історія відваги і кохання, адже після початку повномасштабної Діана опинилась в окупації. Заради її повернення Анатолій доєднався до ЗСУ. Хлопець рік воював у найгарячіших точках фронту, в Авдіївці, зокрема. Тепер дівчина після виїзду на підконтрольну Україні територію і сама є військовослужбовицею. Пара спільно працює над поверненням з полону українських військових і цивільних. На такій ноті легко і продовжувати йти на життя. Вас запрошую, власне, будьте з нами. Давайте зараз про погоду послухаємо. У нас чергує наша Аня Мартищук. Вона, так, власне, сьогодні спостерігає, Анечка, так, за погодою в столиці. Ань, бачимо. Ой, тебе дуже. Клас. От такий міський ландшафт за тобою. Та люди колись їдуть, приїжджають. Як погода? Фактично перший робочий день літа. Доброго ранку, колеги. У перший день літа залюбки працюю, залюбки прокидаюся разом із вами, з нашими глядачами. Ну і про погоду. Всі, мабуть, і в столиці, і в багатьох регіонах відчули вчора такий от шквальний вітер, грози, град. Але вже сьогодні зранку жодного натяку про вчорашню негоду, хіба що нагадують такі калюжі десь на узбіччі або подекуди ще мокрий асфальт. Але разом з тим і таке свіже повітря і дуже приємна прохолода. Щоправда, вона, звичайно, буквально за кілька хвилин зникне, бо сонечко піднімається, буде зараз виглядати із-за будинків. І теплий ранок, літній теплий ранок, з ним ми вриваємося у літо і, звичайно, із спекотним днем. Але не все так просто. Як ми вже зрозуміли, що початок літа нам готує такі раптові сюрпризи у вигляді опадів. Тож я зараз буду розповідати, чого саме чекати у ваших регіонах. І традиційно розпочинаємо зі сходу країни. Зараз там 16 градусів тепла. В цих областях сьогодні буде спекотно до 32 з позначкою плюс. Трішки захмариться впродовж дня, але на Харківщині навіть можливий короткочасний дощ. На півдні країни вранці плюс 19, там найтепліший ранок. Вдень температура повітря сягне позначки плюс 34. Трішки свіжіше буде на Одещині та в Криму до 29 вище нуля і без опадів. На заході України ранок розпочинається з 13 тепла, вдень температурний максимум в середньому 25 градусів. І вдень місцями синоптики прогнозують, що буде випадати дрібний дощик. На півночі країни зараз на термометрах 15-16 тепла, вдень до 28 з позначкою плюс. Північ буде ділити і суху, і дощову погоду. Короткочасні опади передбачаються на Житомирщині та частині Київщини. На решті території регіону буде сонячно. У центральних областях вранці 18 тепла, максимум вдень до 28, і в центрі країни синоптики теж прогнозують місцями короткочасні дощі і, можливо, з грозами. У столиці зараз плюс 16. Наразі натяків на дощ немає, небо абсолютно чисте, але будуть з'являтися хмаринки і десь по обіді синоптики кажуть, що можливо буде місцями теж накрапати і можливо навіть із грозами. Ну і також буде така комфортна, як на мене, температура плюс 26. Ну і давайте порівнювати температурні показники, температурні рекорди, які фіксувалися в цей день у столиці на початку літа 3 червня. Тож найтеплішим цей день був у 1901-му, тоді зафіксували 32 градуси тепла. Ну а найхолодніше в цей день було у 1918-му. Тому всього 3 градуси вище нуля. Ну також закликаю вас спостерігати за природніми явищами, за нашими такими прикметами природніми, на що слід звернути увагу. Отже, якщо синоптики кажуть, що десь місцями буде дощ, і щоб точно знати, чи у вас випадуть сьогодні опади, то принаймні те, що вірили наші предки, якщо зараз вийти на вулицю і глянути, якщо є роса, то це до сонячної погоди. Ну а якщо її немає, то наймовірніше саме у вашому населеному пункті випаде сьогодні дощик. Ну і також сьогодні можна було заглянути далеко наперед і навіть провіщувати погоду у взимку. Отож, якщо в цей день погода буде негожою, то і так дощ як буде випадати, то і зима, початок грудня буде сніжити із такими крупинками. Ну а якщо сьогодні буде негода, то такою буде і осінь. Фіксуємо і будемо перевіряти. Ані, ти знаєш, ми люди прості, нам прогнозувати зиму не треба, нам би, знаєш, літо прожити, вже, слава Богу, знаєш, вже приємно, грози пройшли, град от такий з яйце перепелини пройшов, і ми вже
Видихнули. Спасибі тобі. Починаємо літній тиждень робочий. Перший літній робочий тиждень. Натхненно. Завдяки тобі в тому числі. Спасибі. І, до речі, зараз дивимося. Знаєте, в календарі в нас є такі відміточки. Там схід сонця, 4:47. Знову світловий день збільшився на декілька там якихось хвилин. Але от сьогодні вже тривалість світлового дня 16 годин, 16 хвилин, друзі.